перед пленарними засіданнями. Треба поважати регламент Верховної Ради, тому що хибна практика голосування в першому другому читанні в цілому приводить до того, що проскакують ті норми, які не повинні були бути, і потім ці реформи не працюють. Може вподобати, що вони зроблені, гарна назва, але всередині зашити не може бути нічого зробити. Якщо треба, будемо шуміти. Громадянське суспільство буде шуміти поза стінами Верховної Ради, Радикальна партія, при потребі, якщо регламент норми не працюватиме, готова шуміти всередині Верховної Ради для того, щоб не допустити реакції парламенту. І друга річ, яку треба звертати увагу, це політична воля. У кожного уряду була своя програма реформ. Була чудова програма реформ в Януковичі. Але вони не були реалізовані, тому що інші пріоритети були в тих, хто є політичною волею. Вчора ви розповідаєте, що виняли 30-річний рік по розтрації. А навіщо ви приймали на роботу? Якщо вони суперечать критеріям, закладеним ідеологією розтрації. І тому політична воля – це більше, ніж половина успіху реформи. Щоб ми не лише приймали партію закону. Що стосується потреби, то в першу чергу я відмітив антикорупційне законодавство, реформу місцевого самоврядування та децентралізацію, реформу силових відомств та реформування виборчого законодавства. Проте прийдеться працювати одночасно над усіма реформами. Що стосується кандидатури на посаду прем'єр-міністра, оскільки в більшості фракцій бачу немає своїх кандидатів, я закликаю підтримати на посаду прем'єр-міністра лідера Радикальної партії Олега Ляшка. Якщо навіть наша партія займає не перше, а друге місце, і останні питання це показують, це велика дискусія для суспільства, чи хочемо ми, щоб президент і прем'єр були висуванцями однієї політичної сили. Ця політична сила ми дуже поважаємо, демократична, але чи не буде це спокусою, чи це буде можливістю? І все-таки можливо доцільно, щоб нова коаліція запропонувала посаду прем'єр-міністра і політичній силі, яка займе друге місце, перш за все, якщо не буде суспільної підтримки, тому то займе третє місце. Проте, щоб у нас була велика багатопартійна коаліція реформ. Дякую. Дякую вам за честь. Все-таки про декларацію. Ті, які в поряд, вони до виборів декларацію не напишуть, я вам чесно кажу, їм треба допомагати. Вони зараз агітують, у них щодня по 5 зустрічей з виборцями. І вони не кинуть виборців, щоб заповнити декларацію. Там не буде ніякої сюрпризи, я вам обіцяю. Ми будемо все, коли ви їх побачите. А ваші кандидати, зокрема, самі почують запитання про декларацію. Тому що це те, що сьогодні цікавить людей по всій Україні. Перші, ви перейдемо по сусідній частині. I love to be with you because it brings me back 25 years when I was among one of the biggest non-governmental organizations, one of the leaders of the Rodney Front of Latvia. That was 2,100 membership, and we brought our country back independence, and later on, those who were beginning their political career among this NGO became leaders of country, brought country to the European Union and NATO. And looking into your faces, I believe, I realize that I'm completely wrong when I came here, we discussed with the delegation, what should I tell, what should be done, but listening to your discussions, I see that you know what has to be done, and you will do it. And I love also that between among you, I see so many young women, because I went this way through in politics myself. I know the challenges you will face, and I know what challenges has been faced by your political leaders and those women who are in politics, but don't be discouraged. Women are highly professional, and you can do much better than even you yourself believe. And then I would like to say that enthusiasm is very good. Revolution always comes
comes together with enthusiasm. But reforms, it's not only about enthusiasm. Reforms is about precise routine work, which demands a lot of skills, not only precisely to formulate, because the difficulties are in details. And details have long consequences sometimes in legislation. Reforms are about art of compromise. You have to take into consideration not only understanding of majority, but also understanding and needs of minority. That is basis of democracy, that minority is not pushed aside, that it has its voice in a tolerant society. And to conclude, I would like to say that, of course, there could be done reforms without unity, national unity behind that. But that creates tension. And you in Ukraine, you have already more than enough of difficulties and tension. That's why I would wish that you do your reforms with unity. Because without unity, reforms is not possible to implement. All the best for Ukraine. You have many friends in Europe, and we stand behind you. Ми зараз переходимо до дискутивної частини. В нас на неї рівно 15 хвилин. Юлія Володимирівна, якщо у вас є можливість 5 хвилин лишитися, я думаю, що у вас буде питання. У нас в цьому залі фактично всі гравці зібрані на полі реформ. Тут ми бачимо Валерія Пекаря, представників посольств. Давайте, будь ласка, почекайте ще буквально, хоча б 5 хвилин. Хоча б 5 хвилин. Будь ласка. Розпочинаємо. Є можливість поставити питання, почути відповіді. У нас є на це 15 хвилин, а перед цим ми би хотіли підписати публічно дорожню карту. Юлія Володимирівна, поставте, будь ласка, поставте підпис Марки. У мене навіть червоне є для вас. Це меморандуми про співпрацю майбутнє з організаційним пакетом реформ та про доброчесну роботу фракції всередині парламенту від групи «Чесно». Підписуйтесь де завгодно. Ми будемо приносити пізніше ці публічні банери на наші акції і нагадувати про зобов'язання, які візьмуть зараз кандидати, а в майбутньому депутати щодо своєї роботи і співпраці з громадянським суспільством. Ми запрошуємо всіх наших шановних колег, кандидатів, представників політичних сил, засвідчити готовність до співпраці підписами на цих банерах. Будь ласка, це у нас такий динамічний момент, бо засиділися. Я от можу вам сказати. Розумієте, просто папірець не принесеш на акцію, а от коли банер виставиш перед урядовим кабінетом, так воно якось нагадує, що воно було. Реанімаційний пакет реформ, я чесно хочу на папері зафіксувати наші стосунки з політичними партіями. Без печаток вони зараз вже не обов'язкові, але так, будь ласка, від підпису пишіть назву своєї партії. Ніхто не знає підписів. Коли ви будете приносити собі Верховну Раду, то це буде зрозуміліше, яка це партія підписалася.